Де-де, а в Києві демографічної проблеми немає. Головно, через притік сюди люду з усієї країни. Їдуть працювати і вчитися. Більшість воліють залишитися, бо поза великими містами хорошу роботу в Україні знайти важко. Але отримавши освіту, колишні студенти позбуваються хай і колективного, зате дешевого житла. Перед тисячами молодих спеціалістів постає страшне від простоти питання – куди йти? Зарплати на перших стадіях, так би мовити, своїх кар'єрних сходинок їй не буде вистачати. Я справді гублюся з тим, що робити. Анна ще оптимістка, вірить у те, що працюючи одночасно на кількох роботах протягом 2-5 років, зможе вирішити своє квартирне питання. Але зізнається, що серйозно не рахувала, радше мріяла. Це найкраща така перспектива, 10 років, декілька робіт, але не знаю, наскільки це вистачить. Але поки що я взагалі навіть при таких умовах не бачу перспектив великих, щоб її придбати. Я взагалі думаю, що це для не киян це неможливо, якщо немає якоїсь іншої фінансової підтримки. Те, про що каже студентка, реальність у Північній Америці, наприклад. Там молодій людині чи родині зі стабільним доходом і хорошою кредитною історією реально оформити довгостроковий кредит на житло. У Канаді зараз особливо популярні 10-річні кредити зі ставкою 4,5%. Той, у кого хороша кредитна історія, може взяти подібний кредит під 3,85-3,89%. У США із пожвавленням ринку іпотеки спостерігаються чи не найнижчі ставки на 30-річні фіксовані кредити – 3-5%. В Україні теж з'явилася можливість виплачувати лише 3% річних, решту за програмою «Доступне житло» компенсує держава. Але таких угод станом на грудень 2012 року уклали по всій країні лише 1000. До того ж, охочим мати власний куток, в Україні треба мати на перший внесок. І ця сума часто стає нездоланною перешкодою для багатьох сімей.